концерт, який ми пропонуємо 12-го, напередодні, скажімо, свята, тому що 14-го ми їдемо в Трускавець, присвячений українському козацтву і нашій Богородиці, покровительці. Ну і, звичайно, цей День Збройних Сил України. Звичайно, ми тут вшановуємо наших героїв, воїнів, які на Сході воюють за нашу Україну, ну, за живих і, звичайно, за полеглих, яких вже, на превеликий жаль, нема з нами.